Виявляється, мурахи можуть розносити тлю навіть на виноград. Я думав, вони такого не роблять. В Україні у мене такого ні разу не було, а тут у Франції якісь божевільні мурахи, вони тягають тлю навіть на виноград. І я бачив, що вони на грони теж, поки була молода грона, вони носили тлю і на грону. То я їх там збивав, а це вже побачив, що починають на молоді вуса розносити. Ось така фігня.